добре прийти додому з роботи, а вечеря вже готова завдяки Glovo. Тисячі ресторанів, легко замовити і швидка доставка. Завантажуй додаток і замовляй страви, продукти, що завгодно. Glovo везе тобі все. Кожен твій вихід має значення, тому тобі потрібне шоколисте, гладеньке та блискуче волосся. Те саме Keratin Smooth з кератином та олією марули. 72 години контролю за неслухняним волоссям. Тресеме. Весь твій потяг. Болить горло? Застосуйте Форте Са. Солодкий шматочок турботи у роті. Шонен. Спочатку нежиті не надаєш значення. Назоспрей сприяє швидкому відновленню дихання. Назоспрей. Дихай. Вишуканий та спокусливий смак кави Карт Нуар створений для особливо чуттєвих моментів. Кава Карт Нуар. Довершена мить насолоди. А тепер ще раз. Кусь. Шоколад Лакмі. Кусь, давай. Перетворюй мрії в плани, а плани – в здійснені мрії. Чай Тесс. Надихай друзів.